Щоб в закладах освіти було безпечніше, у школах Стрийщини з цього навчального року працюють офіцери Служби освітньої безпеки. Вони разом з адміністрацією навчального закладу відповідатимуть за весь комплекс безпекових заходів, починаючи з допуску дітей до приміщення школи. В школах Стрийської громади працює 3 офіцери – в Дашаві, у Стрию, у школі номер 10 і ліцеї імені Андрія Корчака. Головні функції інспектора буде входити як правоохоронна, просвітницька та наставницька функція. До основних завдань теж за все буде входити пропускний режим. Це щоб постороння особа не могла проникнути як і в навчальний заклад, так і на територію навчального закладу. Це створення безпечних умов для всіх здобувачів освіти. Серед іншого, правоохоронець у школі реагуватиме на протиправні дії, зокрема на булінг. Діятиме в разі виникнення надзвичайної ситуації. Кожна надзвичайна ситуація потребує негайного реагування в залежності від ситуації. І я, як інспектор Служби освітньої безпеки, буду вживати необхідних заходів, щоб уникнути негативних наслідків. У ліцеї імені Андрія Корчака підтримують цю ініціативу, адже уже другий рік поспіль в цьому закладі освіти проходить етап трансформації. З'являється все більше учнів старшого віку – це 10-11 класи. І, відповідно, це накладає певні умови до навчально-виховного процесу. А найголовніше, ви знаєте, наш час – безпека на першому місці. Оптимістично поставились до нововведення і школярі. Це, звичайно, незвично, тому що така практика не є дуже поширена в наших стрийських школах, але я думаю, що це буде гарною тенденцією і прикладом для наших інших побратимів шкільних. Перед тим, як приступити до обов'язків, офіцери упродовж року проходили спеціальне навчання. Зараз у стрийській громаді у 3 закладах освіти впровадили цю програму. Надалі планується, що в кожній школі буде пильно за порядком офіцер безпеки. Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.